1 червня у Мукачівському міськрайонному суді розпочалось підготовче засідання перед розглядом справи по підозрюваному у жорстокому вбивстві. У прокуратурі зазначили, що остаточна кваліфікація у кримінальному провадженні за частиною 2 статті 115 Карного кодексу України умисне протиправне заподіяння смерті іншій людині, вчинене із особливою жорстокістю. За це підозрюваному загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне. 6 січня 2018 року щодо підозрюваного Бішко Едгара Андрійовича Мукачівським міськрайонним судом застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. 6 січня 2018 року допитаний в якості підозрюваного Бішко в інкримінованому йому кримінальному правопорушенні, передбаченому пунктом 4 частини 2 статті 115 свою вину не визнав, то повідомив, що він даний злочин не вчиняв. Прокуратура додає, що у матеріалах справи йдеться про вбивство через ревнощі. Тоді загиблому було нанесено не менше 21 рани. Під час засідання прокурор та сторона потерпілої подали клопотання про продовження терміну тримання під вартою підозрюваному на 60 діб. Адвокат обвинуваченого з клопотанням не погоджувалась. Обвинувачений Бішко не має будь-якого наміру переховуватися від суду, а сприятиме з'ясування всіх обставин у даному кримінальному провадженні. Бішко Едгар Андрійович позбавлений можливості знищити, сховати або спотворити будь-які із речей чи документів, які мають істотне значення для даного кримінального провадження. Прокурор висловив побоювання, що якщо обвинуваченому не продовжити термін тримання під вартою, він може виїхати за кордон, оскільки закордонного паспорту від Бішка не було вилучено. Обвинувачений у свою чергу переконував, що такого наміру немає. Заграничні паспорти можна здати, не проблема, і якщо там, не знаю, там є такий варіант, щоб подати на заграницю моє ім'я, фамілію для заборони виїзду за кордон, то всі прекрасно знають і розуміють. Вислухавши усі сторони, суд пішов до нарадчої кімнати. Колегією було ухвалене наступне рішення. Продовжити дію запобіжного заходу для тримання під вартою обрано відносно Бішко Едгара Андрійовича, обвинуваченого вчинення кримінального порушення злочину, передбаченого пунктом 4 частини 2 115 на строк, що не може перевищити 60 діб, тобто до 30 липня 2018 року включно. Суддя зазначила, що попередню справу призначили на 11 червня 10:00. Обвинувальний акт відповідає вимогам законодавства, і зараз суд призначив справу до розгляду. Тобто, іншими словами, зараз вже наступного засідання, тобто 11 числа, це вже буде розглядатися справа по суті. Починається судовий розгляд справи, судове слідство.